Світлофор ось на цьому перехресті мріє побачити вінничанка Оксана. Каже, коли почула про появу бюджету громадських ініціатив, зрозуміла, це шанс на здійснення її сподівань. Дівчина з друзями підготували усі необхідні папери та подали їх на конкурс. Проект номер 86 «Світлофор» пройшов до другого туру. Тож тепер у вільний від роботи час Оксана роздає мешканцям мікрорайону листівки з проханням підтримати її ідею. Для мене особисто це питання болюче, тому що на моїх очах два рази збивали тут людей. Одного разу мало під машину я тут не потрапила. Ну і такою останньою краплею стала, напевне, смерть на цьому пішохідному переході моєї 18-річної сусідки, дівчинки з мого під'їзду. Підтримати Оксану одразу зголосився Олександр. Він працює поряд з перехрестям. Каже, аварії тут трапляються ледь не щотижня. І оскільки чоловік постійно стає їх свідком, виклик швидкої та міліції лягає на його плечі. Неможливо звикнутися з тим, що гинуть люди, діти. І дуже небезпечно тут переходити. На перехресті Немирівське шосе Вчительська рух справді надзвичайно інтенсивний. Лише за півгодини зйомки нашій знімальній групі вдалося зафіксувати з десяток випадків, коли водії на пішохідному переході не зупинились та не пропустили людей. Дуже багато людей умерло вже тут. Ми думаємо, що його потрібно построїти. Тут дуже насичений такий перехрест, воно має бути. Я тільки за. Як з притиском на дорогу вийшов, то може стану. Якщо буде стояти край дороги, то ніхто не стане. Всього на конкурс надійшло більше 170 проєктів. Експерти відібрали 8 десятків. Вся детальна інформація про них розміщена на сайті Вінницької міської ради. Кожен охочий вінничанин може проголосувати лише за дві ініціативи. Одну малу з кошторисом реалізації до 200 тисяч гривень та одну велику з вартістю до 1 мільйону. Мені подобається. Це навіть, ну я знаю, буду говорити, шаг до громадського суспільства, знаєте, відчуваю себе дійсно громадянинами, не мешканцями. Проголосувати можна на сайті Вінницької міської ради через розділ «Бюджет громадських ініціатив». Ті, хто не мають такої можливості, можуть віддати свій голос за обраний проект в будь-якому з прозорих офісів міста. Там встановлені відповідні скриньки. При собі необхідно мати паспорт. На протязі от вчорашнього, сьогоднішнього дня вже майже понад на нашому, саме на центральному офісі, проголосувало десь, напевно, більше, ніж 300-400 людей. Більшість ідей зі сфери благоустрою є доволі несподівані. Так люди пропонують встановлення іменних лавочок, сонячного годинника та фонтану «Квітучий рояль». Лариса Бондар, Олег Літвінцев. Новини телеканал «Віта».